Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Як завжди, розпочинаємо із статистики. За даними Центру громадського здоров'я України, на 9 ранку 24 квітня в Україні зафіксовано 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 193 летальні, 601 пацієнт одужав. За добу зафіксовано 477 нових випадків. Яка ситуація на сьогодні у Херсонській області, а також про те, як будуть проходити поминальні дні в нашій області, будемо говорити із гостем нашої студії. До нас сьогодні завітав Вадим Чабан, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Вітаю вас, Вадим. Вітаю. Отже, давайте розпочнемо саме з ситуації, з оперативної інформації. Скільки випадків маємо на сьогодні і чи є нові? Добре. Гарна новина. Вчора за добу жодного випадку інфікування COVID-19 виявлено не було. Ми провели 291 тест за ПЛР-технологією. Що це означає? Це означає, що станом на зараз ми, мабуть, контролюємо місця спалаху захворювань. Але є і інша новина. Сьогодні, станом на 14 годину, є два позитивних ПЛР-тести на COVID-19. Це одна жінка з Великих Копанів і одна жінка – медпрацівник Олешківської центральної лікарні. Це також свідчить про те, що нових очагів, місць спалаху хвороби немає. Тобто це особи, які контактували Це особи, які контактували, це особи з підоточення тих людей, які вже хворіли. Я хочу сказати, що взагалі станом на зараз 79 осіб, яких виявлено. Одна людина, на жаль, загинула від коронавірусу, 11 вже одужали, і за інсайдерською інформацією, сьогодні ще троє людей також після повторного підтвердження ПЛР-тестом будуть виписані як люди, які здорові. Менше з тим, ми бачимо, що нові випадки захворювання є, а тому роботи з запобігання розповсюдженню захворювання тривають. І сьогодні відбулося засідання регіональної комісії ТЕБ ТНС. Угу. Які рішення прийняли під час цієї комісії? Рішень прийняли багато, але стосовно таких фундаментальних рішень, це на цих вихідних буде посилений карантинний режим в трьох населених пунктах, там, де найбільша щільність хворих – це місто Олешки, це село Малі-Копані, бо ми також на цьому тижні фіксували збільшення захворюваності, і це село Ліві Солонці. Угу. Минулого тижня був ще й Генічиськ, цього разу вирішили не закривати? Нових спалахів в Генічиську не було, тобто буде посилена робота ковід-патрулів і Національної поліції, і Національної гвардії, але блокування в'їздів-виїздів в населені пункти будуть лише в цих населених пунктах. Причому, при всьому при цьому, ми забезпечимо транзитне переміщення завжди звичною схемою до голови пристані і далі. На об'їзних шляхах. А скільки сьогодні у нас хворих у Херсоні і чому обласний центр, зважаючи на цю кількість, не проводяться такі самі на заходи? Всього у нас 79 захворівших і в місті Херсоні 10 осіб, які захворіли на COVID-19. Невелика питома вага, це по-перше. По-друге, ми щільно опрацювали коло людей, які контактували з зазначеними хворими, мабуть, до четвертого коліна. Да? Угу. І можемо констатувати, що зараз нових захворювань не виявлено. Ми мали підозру, бо одна хвора з Корабельного району працювала на стратегічному підприємстві, і ми мали підозру, що коло її стосунків дуже велике, і люди можуть інфікуватися, але після перевірки, радісна новина, всі тести негативні. Це вже не в перші вихідні будуть, коли закриваються ці населені пункти, які ви назвали. От які результати попередніх карантинних таких заходів і на цих вихідних? Чи будуть вони відрізнятися, чи, можливо, якщо вже виявили коло осіб, з якими спілкувалися? Заходи, які ми проводили,
ми і будемо їх продовжувати. Тобто за цей час ведеться все ж таки доопрацювання кола осіб. Люди не завжди кажуть про те, з ким вони контактували, як вони робили. Ну, наприклад, в малих копанях ми провели практично 100% відбір проб для того, щоб поставити таку жирну крапку в діагностування. Крім того, ми проводимо санобробку, дезобробку поверхонь, приміщень, територій, миємо дороги, миємо об'єкти, проводимо просвітницьку роботу. Тобто, і наглядаємо взагалі за порядком в населених пунктах, за таку інсайдерську інформацію, в період проведення таких карантинних заходів значно зменшується кримінальне правопорушення і навіть адміністративне. Окрім того, що будуть закриті населені пункти, які ще рішення сьогодні були прийняті на засіданні стосовно дезінфекції водопровідних мереж? Те, що буде цікаво всім, на попередніх засіданнях ми приймали рішення про обмеження відвідування місць поховань і кладовищ з 20 квітня по 3 травня, але в зв'язку з тим, що карантинні заходи подовжені по 11 травня включно, прийнято рішення щодо обмеження відвідування кладовищ по 11 травня включно. Це перше. Друге, також раніше ми забороняли Херсонському водоканалу проводити санітарну обробку мереж з метою того, щоб у всього населення в період карантину була можливість виконувати санітарні норми, мити руки банально, да, і мати все в порядок в приміщеннях. Щоб була вода вдома. Да, але за попередніми аналізами і за статистикою, яку ми вже маємо, якщо ми в квітні місяці не проводимо дезобробку мереж, то ми маємо потенційну загрозу виникнення різних біологічних загроз, да? Там, наприклад, там, кишкова паличка або щось таке. Тобто проблем може додатися, якщо проблем не може додатися, цього, і з оглядом на це ми прийняли рішення, що 28-29 квітня буде проводитись планові роботи. Тому я прошу всіх мешканців міста Херсону відповідально до цього віднестись, зробити запаси технічної і питної води, зробити запаси дезрощенів для того, щоб у випадку, якщо буде недостатньо води, але, скажімо, медичну чистоту своїх приміщень і рук ми повинні забезпечити. Давайте зупинимося на тому, що ви сказали, що стосується поминальних днів, бо це сьогодні головна тема нашої програми. На Великдень так само були заборони відвідувати церкви. От давайте проаналізуємо те, що було на Великдень, і чи дослухаються до ось цих заборон вже з досвіду люди і в поминальні дні? Херсонщина, вона не стало виключенням з загальноукраїнської статистики. Ми відмічаємо, що на заходи посвяткування Великодня прийшло 5700 осіб, 5710. Це десь 18-20 разів менше, ніж торік. І я вважаю, що це відповідальне відношення всіх громадян насамперед до себе і до свого оточення. Я дуже вдячний всім тим, хто відсвяткував Великодень вдома. І я пропоную і прошу всіх з таким же ставленням віднестися і до поминальних днів. Бо кожна людина може звернутися до Бога там, де вона знаходиться, і Бог почує її. І пам'ять своїх предків, пам'ять своїх родичів можна проявити по-іншому. А ну, взагалі-то є ще 6 червня, це знакова дата. Тому я дуже прошу в тих випадках, коли люди будуть приходити до кладовища, вони будуть зачинені, бо таке розпорядження є, і всі 419 таких об'єктів в Херсонській області, ми знаємо їх адреси, є відповідальні особи за те, щоб вони не функціонували, для того, щоб не було скучення людей, щоб не було ніяких конфліктів. Тобто, я дуже прошу, якщо ми пройшли
Великодні, свята Великодні з таким спалахом, ну, хоча ми побачимо це лише на наступному тижні, ми не повинні провокувати цю хворобу за рахунок оцих поминальних днів. Я дуже прошу, залишайтеся вдома. Кореспондентка Суспільного Наталя Тимофєєва побувала сьогодні на кладовищах обласного центру. Вони вже сьогодні закриті на в'їзд для в'їзду, але туди ще можна було пройти. Давайте подивимось, що вона там побачила. В'їзд для автотранспорту на кладовище у Комишанах зачинений. На даний момент на кладовищі ми побачили 6 людей. На воротах кладовища інформація про заборону відвідування без засобів захисту та у кількості більше 2 людей. Я працюю на швидкій допомозі. Я буду в неділю на зміні. Тому я сьогодні прийшла, щоб віддати шану своїм близьким, і я бачу, що тут натовпу немає. Я вважаю, як медик, що ці обмеження потрібні, тому що якщо наш народ не лякати, то ми можемо хворобу не зупинити. На кладовищі у селищі Геологів ситуація така сама. На воротах інформація про заборону, всередині людей майже немає. Сьогоднішнього дня включительно по від сьогодні до вівторка включно кладовище зачинене повністю на в'їзд для будь-яких транспортних засобів, крім катафалків, спецтранспорту, який в'їжджає тільки для захоронення. Ну, отже, бачимо, люди з розумінням поставилися до цієї заборони, але чи так буде у всіх населених пунктах? Якщо кладовища, які знаходяться в місті, в обласному центрі, вони огороджені, там є вхід, там є вихід, то у сільській місцевості там інша ситуація. І як проконтролювати тоді, як це буде робитися? Ну, для цього є органи місцевого самоврядування, для цього є старостат, для цього є активісти, і за кожним таким об'єктом є своєрідне закріплення, буде забезпечене таке лайт-патрулювання, яке завдання якого забезпечити відсутність скученості, раз. По-друге, це інформування про необхідність все ж таки залишатися вдома і виконувати карантинні норми для того, щоб не провокувати спалаху захворювання. Це буде, і у нас передбачено там доповідь з тою черговістю, яку ми встановили у себе в штабі. До роботи під час поминальних днів готується і поліція Херсонської області. Вони зараз вже несуть службу у посиленому режимі. Так само чергуватимуть вони і у суботу та неділю. І про те, як працюватиме поліція Херсонської області, про те, що нам потрібно знати, розповіла речниця Національної поліції у Херсонській області Тетяна Пшонь. Поліцією Херсонської області буде здійснюватися забезпечення охорони публічного порядку, а також дотримання вимог карантину 25, 26 та 27 квітня на території кладовищ будуть проходити патрулювання цілодобові працівниками поліції. Поліція ж несе службу в посиленому варіанті. І крім того, якщо будуть виявлені якісь порушення, окрім з 25 по 27, то комунальні підприємства будуть повідомляти працівників поліції, відповідно будуть виїжджати та реагувати на вказані правопорушення. Що стосується перекриття доріг, це кладовище Геологів. Там буде здійснюватися перекриття доріг, і проїзд до місцевих населених пунктів можуть здійснювати лише громадяни, які там прописані. Все решта громадян туди здійснювати проїзд не можуть. Це у нас буде здійснюватися 26 та 27 квітня. Працівники поліції будуть нести там цілодобову службу на вказаних постах та здійснювати контрольно-пропускний режим. Звичайно, будемо реагувати, проводити перш за все роз'яснювальну роботу, але ж якщо люди не будуть реагувати, то, звісно, будуть вживати заходів адміністративного впливу, тобто складення протоколів про адміністративне правопорушення. Ну і так само змінить графік роботи громадський транспорт у Херсоні. Про це сьогодні під час звернення розповів перший заступник Херсонського міського голови Ігор Казаков. Давайте послухаємо, що ж там зміниться. Згідно рішення виконавчого комітету, з 24 по 28 квітня всі кладовища будуть закриті для відвідування. Підвозу до кладовищ громадським транспортом не буде. Тимчасово припинить роботу маршрут номер 28. Третій маршрут у неділю припинить роботу. З 27 квітня він буде виконувати 2 рейси зранку та ввечері, але не буде зупинятися біля кладовища. 26,
та 27 квітня на всіх існуючих автомобільних та пішохідних дорогах працюватимуть поліцейські пости, які будуть обмежувати рух людей та транспорту до кладовищ у селищі Геологів та Камишани. Не буде обмежуватися рух вантажного транспорту, спецтехніки та автомобілів, задіяних в обрядах поховання. Жителі Геологів та Камишани, які мають відповідну реєстрацію, зможуть пройти чи проїхати через пости лише за наявності паспортів. Проїзд автотранспорту в напрямку Камишани та Білозерки буде дозволений тільки через село Надеждівка. Інші дні під час карантину відвідування кладовищ можливе лише за наявності маски та у кількості не більше 2 осіб. На кладовищах заборонено вживати алкоголь. Дуже прошу херсонців із розумінням поставитися до цих обмежень. Ну, отже, закликають херсонців з розумінням ставитися до обмежень. Не забувайте, що те, наскільки ми дотримуємося карантинних обмежень, від цього залежить і як довго триватиме цей карантин. Вадиме Івановичу, ну, а поки ми знаємо, його продовжили до 11 травня, так, рішенням уряду. І так само під час цього засідання уряду прем'єр-міністр сказав про те, що будуть певні послаблення. От які саме передбачені урядом і, можливо, якісь в нас будуть регіональні послаблення? Ну, головне послаблення – це зміна порядку обсервації для осіб, які перетинають або державний кордон. У нас таке є. Тобто всі моряки, які приходять з рейсів і виходять в порту Херсон, вони перетинають державний кордон. І які перетинають адмінмежу з окупованим Кримом люди. Тобто раніше, якщо людина перетинала або адмінмежу, або адмінкордон, вона була зобов'язана знаходитися в обсервації протягом 14 днів з моменту розміщення і не мала змоги ніякої альтернативи без порушень законодавства покинути цю територію. Останнім рішенням Кабміну стосовно цієї теми прийнято послаблення в частині. Якщо людина, яка перетнула кордон або адмінмежу, доводить, і у нас немає підстав і сумнівів, що людина не контактувала з хворими на ковід, у випадку, якщо вони задіють програмний продукт «Дій дома», вони можуть зареєструватися і взяти на себе зобов'язання стосовно самоізоляції на визначений законодавством термін і не знаходиться в місцях обсервації. Просто цікаво, а яким чином можна перевірити, от ви сказали, можна бути впевненим, що вони не контактували? Ну, наприклад, коли моряки сходять з борту, да, то мотивована підозра виникає в тому випадку, якщо останній раз вони сходили на берег, там, наприклад, там в Стамбулі, 3 дні тому. Тобто ми вважаємо, що хоч один член екіпажу, він сходив на берег, він контактував, він робив якісь речі, і тоді у нас мотивована підозра стосовно того, що вони контактували, тоді ці люди направляються на обсервацію. Прийнято рішення нашої комісії ТЕБ ТНС в таких випадках протягом 3 днів люди знаходяться на ізоляції, ну, абсолютно один на один, але за цей час ми робимо ПЛР-тест і виявляємо, чи людина здорова, чи інфікована. Якщо вона здорова, то вони мають змогу підписати зобов'язання щодо самоізоляції і відбути до себе додому. Я вважаю, це доцільно як для людей, це вони не травмуються, так і для бюджету, бо утримання людей на обсервації – це видатки бюджету обласного і району. А скільки на одну особу сьогодні? Ну, законодавчо встановлено верхня межа – це видатки на відрядження для держслужбовців. Тобто не більше, ніж 600 гривень на добу на людину. Але фактичні у нас видатки знаходяться в діапазоні
170-230 гривень людини на добу. Ну, яка ситуація на сьогодні в визначених місцях обсервації в Херсонській області із цим нововведенням? Чи змінилось щось? Чи буде зменшена кількість трохи місць? Трохи змінилось. Ну, максимальне число людей, які знаходилися на обсервації, у нас було, ну, на моїй пам'яті, 72 особи. Станом на 14 годину зараз на обсервації знаходяться 32 особи, і більшість з них знаходяться в Каланчатській районній лікарні, 28, всі інші знаходяться по іншим закладам. Ми провели у всіх людей, які знаходилися в обсервації, ПЛР-тести. Всі вони негативні, але ті люди, які знаходяться в Каланчатській районній лікарні на обсервації, не виявили бажання залишити територію обсервації. В Генічеському районі і в Новотроїцькому таке бажання виникло, і люди перемістилися до місць свого фактичного перебування. Тобто, якщо минулого разу ми з вами говорили про те, що були особи, які самовільно залишили ці місця, і це на них була накладена штраф, адміністративна відповідальність, так. То це вже тепер можна домовитися, взяти на себе зобов'язання. Це питання, ну, воно було станом на зараз, воно повністю унормоване. Угу. І тоді забезпечується найбільший контроль і найбільша свобода людини. Окрім того, що змінилась тепер ситуація з обсервацією, самоізоляцією, що ще змінилось, які послаблення, пом'якшення до 11 травня ми можемо вже чекати? Ну, на регіональному рівні ми прийняли рішення про зняття двох стаціонарних блокпостів. Це на дорогах в Нововоронцовському і Високопільському районах, в зв'язку з тим, що там дуже невеликий трафік пасажирських перевезень і перевезень легковим транспортом приватними особами. Взагалі там, ну, на добу проїздить 50-60 вантажних автомобілів, які доставляють продукти харчування в наші мережі. І з оглядом на те, що ми домовилися з нашими колегами з Дніпропетровщини і Запоріжжя, і вони виставили свої блокпости на території їх областей, прийнято рішення щодо їх згортання. Чого ми добиваємося? Ми вивільняємо особовий склад Нацполіції, медиків, ДСНС для використання інших планових завдань. Да? Але у випадку, якщо будуть зафіксовані спалахи захворювання в цих районах, ми роботу цих блокпостів відновимо. Чи будуть підсилені блокпости, які ось такі, як на Антонівському мосту у нас, чи буде там на вихідні збільшена кількість медичних працівників, можливо, аби не утворювали черги? Нами передбачено можливість збільшення кількості особового складу для роботи на блокпостах. Це по-перше. Нами передбачен і доведений до блокпостів особливий порядок у випадку виникання черг. От. І ще ми прийняли рішення якомога більше звільнити від чергування на блокпостах медичних працівників, бо, на жаль, Херсонщина потребує медичних працівників в закладах медичних, а не на блокпостах. Роботу по термоскринінгу може виконувати люба обізнана людина, і для цього не потрібно спеціалізовані якісь знання. І стосовно термоскринінгу, ми також прийняли рішення, що керівники організації підприємств, які забезпечують функціонування наших населених пунктів, тобто Херсонгаз, Водоканал, Херсонобленерго, Херсонкомунсервіс, транспорті підприємства, які перевозять людей, вони повинні на постійній основі здійснювати термоскринінг свого персоналу на початку робочого дня. Як це робить зараз Національна поліція, як це робить Національна гвардія, як це роблять Збройні сили України, які у нас розташовуються на території Херсонської області. Це для того, щоб ми розуміли і робили превентивні заходи по упередженню захворюваності на ковід.
Ну і ще раз нагадуємо про той превентивний захід, який може зробити кожен з нас, це на вихідні все ж таки залишатися вдома. Поминальні дні, як сказав Вадим Іванович, відбудуться в Херсонській області 6 червня, у Троїцьку батьківську суботу. Тому спробуйте залишитися вдома, згадати своїх рідних саме так. Я дякую вам, Вадиме Івановичу, за те, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні гостем програми був Вадим Чабан, заступник голови Херсонської облдержадміністрації, керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. І сьогодні ми говорили про те, що чекає на нас на вихідних. Знову ж таки почули, що будуть закриті три населених пункти. Це Олешки, Малі Копані та Ліві Солонці. Генічиськ цього разу не закривають. І почули про те, що маємо хороші новини. За минулу добу не було зафіксовано нових випадків, але два нових випадки вже зафіксовані сьогодні. Тому бережіть себе, будьте здорові і побачимось.